Від 4 ранку до 13 години дня без електрики була частина одного з мікрорайонів Запоріжжя. Мешканка багатоповерхівки Оксана каже, через це у холодильнику почали псуватися продукти. Зараз витаскуємо, зараз почали щось сахаром засипаємо, то, що заморозка була. Щось робимо, будемо питатися щось робити. Газом зараз будемо опалюватися, тому що в хаті неможливо знаходитись. Так хоч кондиціонери гріли, а зараз нічим. Світла нема. Води гарячої нема. А як зараз обходитись без світла? Може, свічками користуюся? Тощо розкажіть. Ні, фонариками. Так. Поки є фонарики. А свічки є. Ну, свічки ж дуже дорогі. Відсутність електропостачання у цьому районі в Обленерго пояснюють аварійною ситуацією. Запевняють, поки до відключення за графіком у Запоріжжі не вдавалося. Якщо сьогодні виникають по місту Запоріжжю або в інших територіях відключення електроенергії, це пов'язано виключно з виникненням аварійної ситуації через пошкодження електрообладнання. Наші фахівці всі такі ситуації моніторять, контролюють і одразу розпочинають аварійно-відновлювальні роботи. Аби уникнути тимчасових відключень електропостачання, запорізька влада закликала містян та бізнес обмежити споживання електроенергії з 7 години ранку до 23. Зовнішнє освітлення ми вже не включаємо, це є додаткове збереження енергоресурсів, і звертаємось також до бізнесу, щоб вони теж могли собі зробити обмеження, да, там підсвіткою там своїх вивісок там і таке інше. Якщо ми не прислухаємось, то у нас тоді будуть обмеження відключення, да, тобто нам прийдеться там на годину, дві, три відключати райони. На випадок зникнення електрики пані Оксана запаслася повербанком для мобілок. А от свічки купувати не поспішає. Каже, їхня вартість зросла чи не втричі. 17 гривень 16 свічка. Надовго їх хватить. Раніше 5-6 стоїло, зараз 16, 17, 18. Свічки однакові, ціни різні. Свічки та ліхтарики користуються попитом серед покупців, розповідає адміністраторка магазину, де торгують побутовими дрібницями Вікторія Леденьова. Запевняє, їхня мережа від початку повномасштабної війни ціни на свічки не підвищувала. Товари завозять кожні два дні. Ми стараємося тримати ціни на товари першої необхідності на нижчому рівні. І навпаки, ми збільшуємо асортимент по подібним товарам, стараємося завозити нові позиції ще нижчими цінами. 55 гривень у нас набор свічей, там 6 штук. Угу. У нас їх вже розібрали. Ліхтарі зараз розгрібають також? Ліхтарі, так, да, вже їх, мабуть, там немає. Угу. Ліхтарі, так, да, ну я ж кажу, нам їх завозять. Кожні два дні у нас поставка, і тому нам їх завозять. Зовнішню вивіску сьогодні не вмикатимуть в одній з крамниць міста, каже продавчиня Ксенія Ростовська. Освітлення лише всередині торгової зони. Вони от йдуть вечором та дивляться на вивіску. Ага, цей магазин працює, значить заходять. Якщо не світить, то не працює. Ну, ми в двері відкриваємо так, щоб було видно, що магазин працює. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.